«Освіта без виховання – зброя в руках божевільного», – сказав колись Дмитро Менделєєв. Саме тому освіту припинити можна, а от виховання – ніколи, навіть на канікулах. Про освітні і виховні проекти Православної Церкви сьогодні поговоримо з митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм, керуючим справами Української Православної Церкви. Вітаю вас, Владико, добрий вечір. Добрий вечір. Владико, в період літніх канікул більшість батьків намагаються організувати відпочинок і оздоровлення власних дітей. Віряни вважають рідкісною вдачею, коли це вдається зробити в форматі літнього православного табору. Скажіть, будь ласка, як подібні табори працюють цього року? Сьогодні в Українській Православній Церкві вже накопичено великий досвід організації літніх таборів для дітей. Загальний підхід організаторів таких таборів зводиться до того, щоб в них відпочинок і оздоровлення дітей повинні бути організовані не гірше, чим в аналогічних світських проєктах. Однак при цьому тут організовується і особлива система виховання. У таких таборах працюють тематичні гуртки, проводяться спортивні заняття, конкурси та розважальні вечори. Діти ходять в походи, вивчають флору і фауну, але при цьому кожен день тут починається і закінчується молитвою. У таборі обов'язково присутній священник, який має створити особливу атмосферу. У недільні та святкові дні діти відвідують храм, сповідаються та причащаються. В останні роки вже і звичайні світські пансіонати організовують спеціальні програми для відпочинку православних родин. Їм пропонується харчування з урахуванням пісних днів. Для них також організовується особлива екскурсійна програма, яка передбачає поїздки по храмах та монастирях. Тому сьогодні православні родини мають можливість організувати свій відпочинок у повній згоді зі своїми переконаннями. В сучасних умовах, звісно, не треба забувати про непросту епідеміологічну ситуацію. Тому організатори православних дитячих таборів мають з особливою увагою ставитися до виконання усіх санітарних вимог. В інтернеті багато відео, на якому діти грають у церкву. Чи то кроплять святою водою, чи то зображують кадіння, або з простираду роблять собі церковні ризи. Виглядає це кумедно, але чи може церковне життя бути предметом гри? Треба розуміти, що дитинство та гра – це нероздільні поняття. Дитина хоче гратися і завжди буде гратися. Причому ігри та іграшки відбивають і стан суспільства, і рівень його технологічного розвитку. Гра – це для дитини спосіб інтеграції до суспільного життя. Тому є цілком природнім, що діти, які зростають у церковних родинах та з дитинства долучаються до церковного життя – і у своїх розвагах намагаються опанувати церковну сферу. Мені неодноразово доводилося і чути, і бачити, як діти-священники вже у віці 3-4 років намагаються гратися в те, чим займається їхній тато. Хлопчики самостійно майструють собі облачення та кадило, граються у богослужіння. Я не бачу у цьому нічого поганого. Така гра означає, що богослужіння – приваблює дитину, стає центром її життя. У багатьох підлітків настає період, коли вони категорично відмовляються йти в храм. Батьки сприймають це дуже болісно. Як їм правильно пережити цей період? Тут ми стикаємося з явищем, про яке добре знають шкільні педагоги. До 12-14 років діти є повністю залежними від того, що зазвичай звуть батьківським програмуванням. Діти в цьому віці ще не можуть самостійно обирати своє ставлення до цього світу. Вони бачать цей світ очима батьків. Це стосується і релігійних переконань. Діти ні в чому не сумніваються, вони просто довіряють дорослим,
які розказують їм про Бога і про церкву. Але коли дитина досягає підліткового віку, вона починає активно формувати власне ставлення до оточуючого світу. Це завжди супроводжується боротьбою з батьківським програмуванням. Підліток прагне звільнитися від таких сценаріїв поведінки, які раніше вкладали в нього батьки. І це відбувається не тому, що ці сценарії погані, а тому, що підліток прагне самостійно обирати свій життєвий шлях. Усе, що раніше він сприймав як норму, тепер ставиться під сумнів або зовсім відкидається. Зрозуміло, що процес дорослішання супроводжується конфліктами з батьками та вчителями, настає те, що зазвичай звуть складним віком. І тут треба розуміти, чим активніше батьки будуть намагатися нав'язати підлітку своє світосприйняття, тим активніше він буде проти цього бунтувати. Це повною мірою відбивається і на церковному житті. Для підлітка храм – це частина життя батьків. А він починає тепер будувати своє життя, свій світ. Підліток сам вирішує, що з батьківського світу він візьме до свого дорослого життя, а від чого відмовиться. Батьки мають зрозуміти, що відтепер вони вже нічого не зможуть нав'язати своїм дітям. Ніякий тиск на дитину в цьому віці є неприпустимим. Але й повністю відпускати ситуацію теж не можна. Віруючі батьки насамперед повинні посилено молитися за дітей у цьому віці. Крім того, як тільки ви бачите, що у вашої дитини почався підлітковий бунт, потрібно відразу ж змінити сам формат спілкування з нею. З підлітком потрібно спілкуватися винятково на рівних. Його потрібно сприймати вже як дорослого. У жодному разі більше не можна дивитися на нього зверху вниз. Також потрібно розуміти, що відкидаючи авторитет батьків, дитина дуже чуйно сприймає думку своїх старших однолітків. Тепер вони стають для нього головним зразком поведінки. Тому батьки повинні намагатися акуратно формувати коло спілкування своєї дитини. Ідеально, якщо старшим другом для підлітка стане досвідчений священник. Йому дитина може довірити багато такого, про що не стане говорити з батьками. Ми маємо навчитися довіряти діям Божественної благодаті. Поки дитина буде дитиною, батьки вклали в неї насіння майбутнього життя у Христі. Це насіння обов'язково проросте, але не треба підганяти час. Виходить, що воцерковлення дитини схоже на ходіння по лезу ножа. Якщо дитину не змушувати, то вона добровільно в храм взагалі не піде. Якщо тиснути на неї занадто сильно, то період протесту, про який ми згадали, він настане раніше і буде більш тривалим. Тож як тут знайти золоту середину? Примус в релігійній сфері завжди є шкідливим. Те, що дитина робить під примусом, залишає в ній важкий відбиток. Я чув чимало розповідей про те, як підлітки, які зростали в церкві, потім на багато років відпадали від церковного життя. І вже дорослими людьми вони згадували, що перш за все їх відштовхували від церкви нерозумні дії батьків, які їх змушували відвідувати богослужіння. Завдання батьків полягає в тому, щоб розкрити дитині ту особливу насолоду, яку дає нам молитва та відвідування храму. На жаль, навіть глибокоцерковні люди дуже часто сприймають відвідування храму як певну повинність. Навіть говорять інколи: «Я сьогодні відстояв літургію». У цьому наше горе, що ми саме відстоюємо богослужіння, не вникаючи в його глибинний сенс. До цього ж батьки намагаються привчити і дітей. А діти, звісно, цьому противляться. Батьки мають розкрити перед дитиною красу та глибину богослужіння, а не примусити відстоювати довгі церковні служби. Кращий спосіб показати дитині красу та глибину богослужіння – це активно долучати дітей до храмового дійства. І тут мають докласти зусиль не тільки батьки, але й духовенство храмів.
Я знаю, що на деяких парафіях практикують звершення спеціальних дитячих літургій. Під час такої літургії читають і співають діти, а у вівтарі прислужують хлопчики-вівтарники. Священник може трохи скоротити чин літургії, щоб вона тривала менше звичайного часу. А головне, потрібно створити в храмі атмосферу, в якій діти відчують, що саме вони звершують богослужіння, що вони відповідають за все, що відбувається в храмі. Це почуття живої участі в літургії є вкрай важливим для дітей. Якщо в дитині народиться та буде розвиватися ось це почуття живої причетності до церковного життя, це допоможе зберегти в підлітковому віці любов до церкви. Ви понад 10 років очолювали Київську духовну школу. Зважаючи на ваш власний досвід, чи повинна вища школа продовжити виховання своїх студентів, чи її функція виключно освітня? В будь-якому навчальному закладі виховання є невід'ємною складовою освітнього процесу. Але для духовних семінарій виховання має ще більше значення. Семінарії готують кандидатів у священство. Підготовка до священства передбачає не тільки і навіть не стільки засвоєння певних знань чи вмінь. Пастирська підготовка – це перш за все виховання. Священник має бути моральним авторитетом для своєї пастви. А цього неможливо досягти тільки за рахунок навчання. Необхідно пройти ще й певний шлях духовного зростання та становлення особистості. Тому в духовних семінаріях, на відміну від світських вишів, присутній потужний виховний компонент. Вихованці семінарії регулярно відвідують храм, співають в церковних хорах, допомагають у вівтарі. Вони обов'язково дотримуються постів, регулярно приступають до таїнств сповіді та причастя. Семінарії живуть за чітким внутрішнім розпорядком, який передбачає ранкові та вечірні молитви, а також несення послухів. Вихованці семінарії працюють на кухні, на різних господарчих роботах, підтримують в чистоті територію семінарії та гуртожитки. Все це має виховувати особистість, загартовувати юнаків. Буває так, що людина, яка прийшла до семінарії, швидко починає відчувати, що такий спосіб життя для неї не є близьким. В таких випадках ми радимо забрати документи та шукати інший шлях у житті. В семінарії людина себе випробовує. І є цілком нормальним, коли вихованці залишають семінарію і опановують світські професії. Вони залишаються віруючими людьми, живуть в церкві, але не приймають священства. Нерідко я зустрічаю тих, хто свого часу вчився в семінарії, але потім зрозумів, що пастирське служіння – це не для них. Вони навіть вдячні, що семінарія допомогла їм розібратися в собі і обрати вірний життєвий шлях. Для нас вкрай важливо, щоб, незважаючи на будь-які реформи та модернізації, виховний процес залишався в семінаріях на належному рівні. У добу месенджерів люди менше стали спілкуватися в реалі. Чи є у церкви якийсь особливий інструментарій, який допоможе людям повернутися до живого спілкування? За останні півтора роки ми настільки поринули в так зване онлайн-спілкування, що все більше починаємо цінити живі зустрічі з людьми. Саме під час пандемії до людства прийшло усвідомлення того, наскільки дорогоцінним є живе спілкування зі своїми ближніми. Для церкви неможливість реального спілкування з людьми є важким випробуванням. Знаєте, в церковних канонах є такий вид покарання, як відлучення від церковного спілкування. Коли ми чуємо це словосполучення, то ми не особливо замислюємося над його сенсом. Але в ньому міститься дуже глибока богословська істина. Сама сутність церковного життя – це спілкування. Церква живе у спілкуванні. Згадаємо, що блага звістка про воскресіння Христа передавалася в апостольські часи з вуст до вуст. Євангеліє – це не книжка, це живе слово про воскреслого Христа. І коли це слово лунає з наших вуст,
Коли його чують інші люди, це значить, що церква живе. Отже, церква виросла з живого спілкування між людьми. І літургія, яка звершується регулярно в наших храмах, це особливе зібрання людей, які вірять у Христа. Літургія – це спілкування людей між собою та з Богом. Вищою точкою цього спілкування є причастя святих таїн, в якому ми з'єднуємося з Христом та у Христі один з одним. Отже, особисте спілкування є базовою реальністю, в якій завжди жила церква. Тому під час пандемії люди церкви вкрай боляче переживають неможливість відвідувати храми та особисто спілкуватися зі своїми братами у вірі. І сьогодні церква свідчить перед усім світом про важливість і, я б сказав, безальтернативність особистого спілкування. Кожне покоління вважає за потрібне сказати щось особливе на адресу сучасної молоді. Чи то вона не вихована і вона не така, як ми раніше. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи стала сучасна молодь більш егоїстичною? Тут треба сказати, що старше покоління в усі часи звинувачувало молодь у невихованості, неповазі та в багатьох інших гріхах. Якщо почитати твори давньогрецьких філософів, то вже там можна знайти чимало дорікань на адресу молодих поколінь. Це традиційний розрив поколінь, який зазвичай звуть проблемою батьків та дітей. Цей розрив є соціологічним феноменом, який проявляється в різних історичних контекстах та різних культурах. Завжди так було, що культурні цінності молодшого покоління, умовних дітей, відрізняються від культурних цінностей старшого покоління, умовних батьків. Тому діти та батьки можуть сприймати одні одних як представників абсолютно різних культур. В сучасності, у зв'язку з швидким розвитком технологій, конфлікт батьків та дітей переживається набагато гостріше, ніж у попередні століття. Наші батьки виросли в ті часи, коли, наприклад, телевізор та телефон були новинкою. А сьогодні школярі мають мобільні телефони та можуть спілкуватися між собою та з вчителем засобами відеозв'язку. Звісно, сучасні діти зростають в абсолютно інших культурних умовах, ніж їхні батьки. Тому конфлікти та непорозуміння тут є цілком природними. Кожне покоління є унікальним. Перед кожним поколінням життя ставить особливі завдання та випробування. І не треба намагатися нав'язувати молоді ті стереотипи, які сформувалися у попередніх поколінь. Треба дозволити молоді шукати свої життєві шляхи. Дякую, владико, за розмову. На все добре. Нехай Господь всіх нас благословить. Дорогі друзі, ми спілкувалися з керуючим справами Української Православної Церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Дякую за увагу. До зустрічі рівно за тиждень.